Вітаю вас. Герой нашої програми мріяв літати. Через проблеми із зором ця мрія видавалася примарною. І все ж сьогодні наш герой не тільки літає, але й конструює літаки, які знають в цілому світі. З нами авіаконструктор Юрій Яковлєв. Юрій Яковлєв, авіаконструктор, пілот. З дитинства мріяв літати і з дитинства знав, що через вроджений дальтонізм льотчиком ні цивільної, ні військової авіації не стане. І все ж мрія підкорилась. Але для цього довелося проявити неабияку кмітливість та наполегливість, закінчити авіаційний інститут, а в любительському клубі, в якому він займався побудовою планерів та літаків, буквально днювати і ночувати. Ось там нарешті і вдалося злетіти в небо. На сьогодні Юрієм Яковлєвим вже сконструйовано 10 типів літаків, кожен з яких він випробовував особисто. Юра, чи можна сказати те, що ви прагнули так сильно літати, як цього прагнуть птахи? Ну, мабуть. Єдине, треба би якби побити трохи птиці і узнати, як вони хочуть. А скільки на сьогоднішній день ви налітали годин? Більше 3000 часов. Який алгоритм був досягнення мети після того, як ви довідалися, що училище льотне вам не світить? Так якби алгоритму особливо не було. От двигався вперед, пытался построить свой летательный аппарат ще в школі. А коли поступив в інститут, знайшов любительський клуб, який строїв успішний літальний апарат. На сьогоднішній день значно легше втілювати отакі от мрії. Можна і купувати літаки, і все. Що треба зробити для того, щоб ефективно втілити от оцю мрію, піднятися самотужки в небо? Ну, я ще раз кажу, що потрібно заробити гроші, достатньо для того, щоб в короткий строк навчитися літати. Яка сума потрібна для того, щоб злетіти? Если речь идет о полетах на самолетах сверхлегких, то около 30 тысяч гривен. Есть очень простой путь и доступный. Это параплан, мотопараплан. Он стоит, параплан, около 2000 долларов, если я не ошибаюсь, может быть, несколько больше. И начать от всего, и он, да? Он имеет возможность летать часами в потоках обтекания в районе там, над горой. С какой швидкостью летают такие летаки от легкой авиации? Сверхлегкие самолеты летают в диапазоне от 60 км в час до 200-250. И как далеко они летят? Около 1000 км. Это с одной заправкой? Да, да. Насколько он может подняться, такий летак? Ну, технические возможности нашего самолета это 6000 метров. Ну, дело в том, что есть авиационные правила, которые ограничивают, допустим, в нашей стране до 1500 метров. Поговоримо про вашу конструкторську діяльність. Ви не родич знаменитого аса авіації Яковлєва. Ну, якщо говорити о том, що він ас, то да, він Олександр Сергійович Яковлєв був. Но він не був пілотом. Він був конструктором. Ні, я не маю ніякого відношення к этому знаменитому чоловіку. Я сам по собі Яковлєв. Вами сконструйовано понад 10 моделей літаків. Яке призначення от цієї надлегкої авіації? Це учебно-розвлекательний клас літальних апаратів. Перша ступінь для тих, хто хоче навчитися літати і літати в своє удовольствие. Ваші літаки от нового Яковлєва, вони конкурують успішно із зарубіжними зразками подібними? Так, да, успішно конкурують. Видимо, благодаря хорошому соотношению ціни і качества і нашему опыту, который начинался еще в любительских клубах и продолжался там, в авиационных КБ. Ви неодноразово посідали перші місця і взагалі були призерами різноманітних міжнародних спортивних змагань. В чому ви там змагаєтесь? Це польоти на точну навігацію. Тобто ми повинні літати точно по маршруту з точним временним графіком в основному. Также технические задачи на
возможностей самолета. А чи бували у вас такі ситуації, коли вам було дуже страшно? Ну, как говорит мой знакомый пилот-испытатель, что страх – это обычное чувство нормального человека, в том числе и пилота. Возникает страх, нечасто, иногда было сильно страшно, но, честно сказать, бояться уже некогда было, надо было действовать. Ваше побажання на завершення нашої програми глядацькій аудиторії. Що ви їм можете сказати з приводу того, як же все-таки треба досягати своєї мети? Необхідно к ній, прежде всего, йти настойчиво і різними путями. Кто-то может заработать деньги, чтобы достаточно в короткий срок получить пилотское свидетельство и купить самолет. Или же сделать этот летательный аппарат, легкий планер, или же купить недорогой параплан, который не требует пилотского свидетельства у нас. И научиться на нем летать.